після насичення і перенасичення світу пластиком, ненатуральними продуктами, штучними замінниками, ми панічно повертаємось до екопродукції. Про екожиття будемо говорити з Георгієм Ардотелі, засновником екопроєктів в Україні. Дуже рада бачити вас у нашій студії. Насправді світ повертається все ж потихеньку ще Україна, але в світі вже існують такі тенденції. Вже давно почали люди звертати увагу на те, що потрібно щось змінювати у своєму житті і повертатись до натуральності, до еко. Чому саме, як ви думаєте? Ну, я вважаю, що основною причиною є обізнаність людей, тобто все більше і більше людей мають доступ до інформації, вони можуть дізнатись про те, що відбувається взагалом у світі, а не тільки там навколо себе. І це дає змогу давати такий великий поштовх саме організаціям або окремим людям просто на цих дуже критичних питаннях ставити такі акценти і щось робити взагалі, хоча б щось робити з тією ситуацією, яка складається, в принципі, з екологією в першу чергу. Хоча б щось вже зберегти, бо насправді те, що ми змогли за ці роки зі такою швидкістю шаленою, скільки всього ми зіпсували, екоресурсів, це і ліси, і річки, водойми, ще повітря навіть, тобто стільки всього ми вже зробили, що тепер повертаємось, пробуємо якимось чином, але, мабуть, це більше стосується мілких виробників. Ми зараз не говоримо про крупні компанії, які все ж стоять на своєму і продовжують забруднювати. Ну, так, якщо говорити про початок змін, то він завжди починається з яких невеличких компаній, з невеличких організацій, які починають просто створювати рухи, напрямки з точки зору поліпшення якоїсь ситуації довкола. До великих компаній це доходить трошки пізніше. От, хоча ми зараз можемо, якщо дивитися там на світову практику, то якраз великі компанії, які вони виділяють там кошти або приймають участь у проєктах саме з її збереження або поліпшення ситуації там в критичних регіонах, в регіонах, де насправді критична ситуація. Але це відбувається от завжди пізніше, тобто починають завжди маленькі. Так, а вже приєднуються, вже так. Яким був ваш запит у розробці екопроєктів? Так вийшло, що я вже 11 років займаюся натурально-органічною косметикою. І, в принципі, це був перший досвід роботи з екологічною продукцією, як такою. По ходу життя так склалося, що всі проекти, так чи інакше, вони пов'язані з екологією, з екологічними продуктами або сировиною, вторинною сировиною і так далі. І вже цього, мабуть, не змінити. Знаєте, це вже в мені, і якщо я розглядаю той чи інший проект або ту чи іншу ідею, я завжди дивлюсь на сторону саме, наскільки цей проект є екологічним, або наскільки він поліпшує ту чи іншу ситуацію. От, на ваш погляд, потребують зараз люди, що найбільше, яку екопродукцію їм потрібно давати зараз? Якщо казати про споживання, то найбільше споживають саме продукти харчування. І, в принципі, в Україні дуже сприятливі умови саме природні, кліматичні для вирощування екопродукції і для екологічного сільського господарства і так далі. Ми, в принципі, бачимо, що на ринку, на нашому ринку з'являються бренди або продукти, які насправді відповідають міжнародним стандартам. Їх ще небагато. Небагато. І знаєте, мені завжди так шкода, дивишся в магазині, десь вирощено там, не знаю, картопля навіть. І не розумієш, як так? У нас стільки плодючої землі, яка могла би нам давати все, що завгодно, а ми купуємо десь там картоплю чи там яблука, завозимо. Тобто це те, що є у нас, і є його дуже багато. Так, але з іншого боку є і економічні показники. Тобто це показники просто вартості цієї продукції. І
конкуренції просто. І, наприклад, натуральна продукція в будь-якому магазині, якщо ви звернете увагу, вона завжди коштує дорожче. І це пов'язано з тим, що є багато етапів регулювання, контролю при вирощуванні таких продуктів. Вони не так швидко ростуть, як з неорганічними добривами і так далі. І тобто економічно вони менш вигідні. Тому вартість на полиці в магазині на них завжди вища. І з іншого боку, і попит нижчий. Тому що, якщо дивитись на економічну ситуацію в країні, взагалі у людей, то вони не всі можуть собі дозволити. Але ж смаку немає в тих продуктах, так. І не хочеться їх потім повторно вже купувати, бо ти розумієш, що ти не наїсишся тим, що ти скупуєш, ти можеш 1 кілограм купити, так, а відчуваєш себе потім дуже погано і потрібно ще лікуватися. Ну, тобто, насправді, є дуже багато моментів, так, які впливають. Те, що я зараз бачу, що дуже активно розвивається саме, якщо про сільське господарство, про продукти харчування, то дуже активно розвивається саме такі невеличкі, домашні, знаєте, хтось там ставить тепличку, там і так далі. Ми, знаєте, як раніше була тенденція вибратись у місто, то зараз всі навпаки повертаються за місто, тобто в частні будинки, в села, і намагаються вирощувати якісь продукти самостійно, або купувати у таких невеличких підприємців, які вдома просто вирощують, ну, ті ж овочі, фрукти, м'ясо і так далі. Так, люди перестають довіряти вже просто супермаркетам, бо написано еко, а чи насправді воно відповідає тому? Теж от і ще один момент. Це питання дуже-дуже важливе, це регулювання саме на законодавчому рівні, на рівні контролю за цими продуктами. Якщо з продуктами харчування у нас більш-менш непогано. Тобто, контролюється, так, і можна довіряти. Так, якщо ми бачимо еко-знаки, відповідні еко-знаки на продукції, то, в принципі, можна довіряти саме в харчових продуктах. Але в інших галузях це не працює. І, наприклад, у сегменті, там, де я працюю, в натурально-органічній косметиці, там взагалі регулювання немає. Угу. Тобто в Україні не існує актів нормативних по виробництву натурально-органічної косметики. Контролює все це Антимонопольний комітет України, який, в принципі, цим не повинен займатися. Угу. Маркуванням і посилаючись при цьому на законопроект, який розроблений саме для сільського господарства та продуктів харчування. Вони посилаючись на ці нормативні акти, пред'являють претензії виробникам косметики. Так, тобто насправді можна зрозуміти, що харчові продукти ще можна купувати, так. А от інші, там, де є маркування еко, краще взагалі не чіпати, бо Треба розбиратись насправді. Те, що я казав на самому початку, люди становляться все більш обізнані, вони вчаться читати склад. Так. Продуктів, вони бачать якісь, вже вивчають якісь маркери, на які треба звертати увагу, тобто я маю в складові, на які треба звертати увагу. Ну, якщо там сульфати є в складі, а написано еко, то вже зрозуміло, що теж є от така невеличка різниця. Насправді, сульфат – це хімічна назва елементу. Uh-huh. І це слово може використовуватись в деяких інгредієнтах, які насправді є природнього походження. Так. Теж є деякі хитрощі. Тобто треба ще знати, що як це може називатися. Це просто хімічна назва елементу, і не завжди от такі речі, як там, наприклад, сульфати, можна побачити слово сульфат в натурально-органічній косметиці, але тут дуже важливо, яка приставка попереду стоїть. Яка тоді органічна? Тобто є різновиди содіум-лаурил-сульфат, це або лаурет, це найгірші, мабуть, такі активніші компоненти. Ну, це шампуні переважно, так? Так, так. І вони використовуються саме в миючих основах, в шампунях, в милах. А є кокосульфати, це вже похідна там кокосової олії. Є інші, в принципі, є інші пави, тобто поверхні активні речовини, які використовуються
І їх теж треба знати, їх насправді десь більше 10-15, які популярні, які використовуються взагалі от в Україні, ті, що я знаю. В світі їх а ви використовуєте в своїй продукції оці сульфати і поверхнево-активні речовини? Ми не використовуємо содіум лаурид чи лаурет сульфат, ми використовуємо кокосульфати в деяких продуктах, де це необхідно з точки зору ефекту, який косметичний засіб мати. Блищати буде волосся, наприклад. Так, блиск волосся – це вже інший інгредієнт, це силікони, які найчастіше використовуються в більшості шампунів, які придають саме блиск волосся. Так. Скажіть, будь ласка, Георгія, чи складно переходити на екопродукцію, на органіку в цілому? І вам все ж вдалося вперше використовувати її, так? Але якби ви користувалися, наприклад, хімічними продуктами, а потім переходили б на натуральну, наскільки це складно змінити взагалі все виробництво і підхід до цього? Для виробництва, в принципі, якщо казати про обладнання, великих змін не потрібно. Це я про косметичну продукцію, тому що взагалом сам процес виготовлення продуктів, він той самий. Тут питання, які інгредієнти ви використовуєте. І наскільки ви контролюєте постачальників сировини і якість цієї сировини, і наскільки ви контролюєте на виході продукцію з точки зору там зберігання на полицях, до речі, потрапляння. От кажуть, що без хімічних елементів дуже складно зберігати продукцію, і так, щоб, наприклад, вона рік зберігалася. Чи це можливо? Це можливо. Є природні консерванти, наприклад, та ж сама сіль, так, щоб не пояснювати більш складних якихось термінів, та ж сама сіль, якою ми консервуємо продукти харчування, які потім можуть зберігатися протягом там року, іноді більше, цукор. А впливають вони на якість продукту вже кінцевого? Звичайно. Тут теж треба бути обережним. Наприклад, велике використання солі, воно може подразнювати шкіру. Так. Для косметичних засобів це дуже важливий показник, і особливо для чутливої шкіри. Але якщо говорити про натуральну продукцію, вона ще має якраз при виборі інгредієнтів обираються саме ті, які найменш впливають, тобто є найменш агресивними в середовищі. І не тільки з точки зору використання. Настільки складний виходить процес. Тобто вам потрібно знати, яку частку солі, тієї ж, яка буде консервантом, використовувати, так, щоб вона не подразнювала шкіру, щоб вона і водночас і давала більше зберігання цієї продукції. Так? Тобто насправді можна було б користуватися вже за зазначеними хімічними елементами, і ви б жили собі і були б задоволеними, так? Але ж ні, ви йдете іншим шляхом, обираєте для себе еко-шлях. І що вдалося на сьогоднішній день вам вже зробити? Є два проекти, які зовсім в різних галузях, які я вважаю успішними. Це саме косметичний бренд, перший в Україні, який отримав міжнародний сертифікат натурально-органічної косметики. Ми її отримали за допомогою німецької асоціації. Тобто нас контролювали, приїжджали до нас з перевіркою саме нашого підприємства. Ви це витримали успішно, так? Так, ми це робили 1,5 роки, проєкту вже 4 роки, тобто 4 роки тому ми випустили цей продукт, і я вважаю, що ми були такими першими, першою компанією, яка, в принципі, стала на цей шлях. Зараз до нас приєднуються ще інші гравці ринку, тобто виробники косметики. Вже з'являються конкуренти, бачите? Так, і це дуже добре, я насправді цьому радію завжди, тому що, знову ж, все більше людей дізнаються, що таке справжня натуральна косметика, як її відрізнити від звичайної косметики або косметики, яка, які просто використовують ці гасла, а за собою не мають нічого. Тобто це дає нам змогу просто популяризувати цей напрямок і, в принципі, допомагає нам. Тому чим нас буде більше в Україні, тим краще. Звичайно, ми ж за це вже починаємо боротись, бо дуже хочеться, щоб ми зберігали природність і щоб ми користувалися природніми матеріалами. А з приводу упаковки, ви взагалі ніколи не користувалися штучною сировиною, пластиком і тією упаковкою, яка дуже доступна, яку легко зробити.
завжди і був такий у вас підхід? Ми намагаємось, але це дуже складно зробити в наших реаліях. От, наприклад, про сертифіковані шампуні, про ті, як я казав, вони у нас в алюмінієвій упаковці. Тобто вони підлягають повторній переробці і, в принципі, є більш екологічними, ніж пластикові пляшки. Але, наприклад, ті ж самі дозатори для шампуня. Все одно там, вони пластикові. Так, вони все одно пластикові. І від цього нікуди подітися. Тут питання вже в зручності, наскільки люди готові купувати. Буде дорожчим, так? Оце все. Не завжди дорожче. А, ну, наприклад, чи готові люди купувати там в паперових пакетах шампунь? А чому б ні? Якщо він буде зручний? Якщо він буде вміщувати ту ж саму кількість, чому б ні? Ну, в тому та річ, що він незручний. Тобто, якщо ви його відкрили, ви вже його назад закрити не можете і так далі. Тому подібне. Тобто, дуже складно зараз. Ну, є багато проєктів, про які я чув і знаю, де робили більш зручну упаковку, але вона дорожча, ну, в рази. Тобто, є вартість цієї упаковки, там, наприклад, як вартість звичайного там, шампуню на полиці. Тобто, треба людині заплатити. Виходить в два рази більше, так, аби придбати повністю екологічну продукцію, так, для себе там чи для своєї родини. Так. І зараз в цій продукції він більше буде платити, переплачувати саме за упаковку, за пластику. Але тут є інша сторона, що в цій упаковці не використовується пластик, і з точки зору збереження довколишнього середовища, яке, до речі, дуже важливе при виготовленні, наприклад, косметики. Тобто там то цей крок він є більш правильним. І те, що я хотів ще сказати, що при підборі інгредієнтів, при створенні косметики, те ж саме дуже важливо ще, важливим питанням завжди є, це те, що контролюють, наприклад, в європейських країнах, європейські сертифікуючі органи, це саме забруднення довколишнього середовища. Починаючи з виробництва, наскільки виробництво є екологічним, наскільки виробництво використовує відновлювану енергетику, тобто навіть якого типу лампочки на виробництві, тобто економічні чи ні. Повністю, так, усе виробництво контролюють. Від самого початку аж до кінцевої точки вони можуть це робити. Ну, я так сподіваюся, що ми до цього будемо йти. І хотілося б, щоб швидше. Але ж як вже вийде, так, будемо сподіватися, саме такі виробники, які самотужки йдуть до цього, які не хочуть повертатися до штучних матеріалів, до пластику, до того, що псує нашу природу, так, забруднює повітря, і ми всі, звичайно, хочемо жити якісно, добре, можливо, трошки переплатимо, але все ж ми будемо користуватися натуральною сировиною. Я дуже дякую вам, що ви прийшли сьогодні до нашої студії. Справді, про еко-життя говорили, і дуже хочеться втілювати це теж, всі ці проекти, які є у вас, які, можливо, в когось іще на думці є, щоб вони всі втілювалися у життя, щоб більше було людей, які дбають про природу. Ну що ж, ми завершимо нашу програму сьогоднішню, а зустрінемось з вами вже завтра о 13:30. До побачення.